Якщо ви хоча б раз на рік їздите українською залізницею, то ви, певно, помічаєте, що вартість квитків росте. Але чому вартість росте, а сервіс відчутно не покращується? По-перше, пасажирські перевезення для «Укрзалізниці» – це збитки. Наприклад, у 2018-му збитки «Укрзалізниці» на пасажирських перевезеннях склали більш як 12 мільярдів гривень. Ці збитки перекриваються за рахунок прибутку з вантажних перевезень. По-друге, в Україні відсутні мінімальні стандарти якості пасажирських перевезень та відсутній транспортний регулятор, який має контролювати якість цих послуг. Але з чого взагалі складається ціна квитка? Вартість квитка включає в себе такі складові, як тариф, комісійні та страхові збори, вартість різноманітних додаткових послуг, а також податок на додану вартість. Тариф ділиться на квиткову частину, тобто плату за користування тягою та інфраструктурою, а також плацкартну, яка покриває витрати на утримання вагону та забезпечення комфортних умов подорожі. Чому українські поїзди їздять так повільно? Національна транспортна стратегія до 2030 року передбачає з'єднання обласних центрів мережею швидкісних залізниць. Зокрема, вже через 5 років в Україні повинні з'явитися залізничні ділянки з швидкістю до 200 км на годину, а ще через 5 – взагалі до 400. Зараз же найшвидшими в Україні є потяги Інтерсіті з максимальною швидкістю до 160 км на годину, а середня швидкість звичайного потягу взагалі – 50 км на годину. Чому так? Багато залежить від самих колій. Деякі просто не витримають більшої швидкості. Також швидкість залежить від наявності електрифікованих ліній та наявності кількох колій руху. Це дозволяє забезпечити рух поїздів у двох напрямках одночасно, без очікування на перегонах. Що потрібно для того, щоб стало краще, швидше та якісніше? Перш за все, потрібно поліпшити інфраструктуру та оновити рухомий склад. Поки «Укрзалізниця» державна, на це потрібні державні інвестиції. Ці кошти повернуться в державну скарбницю, але не одразу. Наприклад, вартість нового вагону повернеться приблизно за 7 років. Ще є варіанти приватизації залізниці. У світі найбільш поширені американська та європейські моделі. Суть американської – в конкуренції низки незалежних залізниць, які володіють як інфраструктурою, так і рухомим складом. Для європейської моделі властиве відділення інфраструктури, котра має лишатися у власності державного оператора від пасажирських та вантажних перевезень, які надають приватні компанії. Для України більш прийнятною є європейська модель, де колії та інфраструктура знаходитимуться у власності держави. Натомість оператори рухомого складу можуть між собою конкурувати. А от американська модель є ризикованою, адже вона може спричинити зловживання монополією. Така модель потребує сильного регулятора.